Новий закон збирає врожай. За останні два місяці боржники з аліментів сплатили 70 мільйонів гривень. Таку цифру на прес-конференції у Дніпрі озвучив міністр юстиції України. Павло Петренко до нашого міста приїхав з робочим візитом. Високопосадовець зазначив, із 6 лютого діють жорсткі санкції щодо безвідповідальних батьків. Їм заборонено полювати та користуватись зброєю, виїжджати за кордон і керувати автомобілем. А ще неплатників аліментів вносять у публічний реєстр, відправляють на суспільно-корисні роботи та арештовують майно. З початку року на Дніпропетровщині 15 тисяч боржників таки розрахувались. Мій колишній чоловік не сплачував присуджені йому судом аліменти на нашого сина Назара з 2012 року. Після того, як було заарештовано та реалізовано його майно, сума боргу була стягнута. Закон про виконавче провадження реально працює. Мені як мамі от важливо знати, що права моєї дитини реально захищені. В тому пакеті законів, які ми зараз будемо подавати до парламенту, в другому пакеті законів, ми вводимо новації, це теж зараз, щоб ви розуміли і чули ті, хто має борги по аліментам. Якщо ви будете накопичувати борг, сума боргу буде автоматично збільшуватись. Більше року на 30%, більше двох років на 50% і більше трьох років на 100%. І ми кожного знайдемо і з кожного з вас стягнемо ці борги.